Чудодійні якості хрещенської води. В Україні щороку більше охочих зануритися в крижану ополонку. Власне, столичні пляжі у ці дні були переповнені хрещенськими пірнальниками. Більшість вірить у те, що на водохреще вода у річках, озерах і навіть з-під крана творить дива. Науковці засумнівалися і провели відкритий експеримент, розповідає Валерія Мікульська. Такої кількості людей на пляжах столичного гідропарку з літа не було. Пенсіонери й молодь усі з рушниками та хрещенським настроєм до Дніпра йдуть. Катерина цьогоріч вперше в житті у крижану купіль пірнає. Боїться, але каже, треба. Ну, как бы я думаю, у всех у нас есть грехи, и нужно в этот день их очищать. Вначале очень страшно, а когда выходишь в море позитива, эмоции классно. Всем советую искупаться. Не тільки про душу, а й про здорове тіло турбується Дмитро. Вірить, увесь рік хвороби боятимуться його. Тому що вода, как бы, в этот день становится действительно крещенская. И в этот день нельзя заболеть, когда температура воды не было. Віра і наука спільної мови не знайдуть. Поряд із хрещенськими моржами по-своєму святкують молоді хіміки-біологи. Ми порівнюємо ті результати, які ми зробили в п'ятницю і сьогодні. Тобто, учитывая те, що сьогодні праздник, да, водохрещення, є предположення, гіпотеза, що якісь біопиля, святості, це все воздействують. За півгодини науковий висновок готовий. Спростувати переконання купальників не вийшло. Два рази приблизно вода очистилась за вмістом електропровідних солей. Відносно п'ятниці. А це лабораторія Інституту колоїдної хімії. Саме тут найглибше в Україні досліджують хімічні, фізичні і біопроцеси води. У те, що вона 19-го особлива і цілюща, професор не вірить. Каже, на її якості може впливати лише магнітне поле. Ми смотримо, відбуваються ли якісь хімічні зміни з води? Ніяких. Біологічні процеси? Ніяких. Фізичні процеси? Можливо, але не в крещенські морози, а все зав'язане на сонце. Якщо й не від чудодійних якостей води, то від загартовування користь буде. Єдине, що для цього потрібно – серйозний підхід, особливо новачкам. 0 градусів. Така температура води навіть здоровий міцний організм може шокувати. Тож лікарі радять перед тим, як здійснити обряд умивання, роздягатися поступово і у воду йти не раніше, ніж за 20 хвилин. А ще ні краплі алкоголю, адже він дасть зайве навантаження на серце і ще посилить ефект переохолодження. А от сердечникам і людям із хронічними бронхіальними захворюваннями варто порадитись із медиками. І перед холодним купанням бажано виміряти тиск. І головне, попереджають рятувальники, не пірнати на самоті. Валерія Мікульська, Геннадій Анікієнко, новини телеканал Інтер.